Світ захоплень Людмили Кравчик. Так називається виставка, дуже незвичайна, яка на сьогодні розгорнута в читальній залі Миронівської базової бібліотеки. І що це за виставка і чому саме таку назву має, ми, звичайно, звернулися до самої Людмили Миколаївни. Людмила Миколаївна, що ж це за світ захоплень? Ну, знаєте, мене дуже турбує теперішнє життя наше, наше буремне таке життя, війна і все. І я бачу, як діти, які вони пригнічені, як вони розгублені. От і сьогодні тривога, світла немає і все. І немає можливості, щоб діти поїхали на екскурсію десь у музей. Ми знаємо, стільки музеїв розбомблено, і Сковороди, і Марії Приймаченко, і Ханенки. Стільки бібліотек розкорочено, стільки вивезено книг і стільки знищено українською мовою. А в мене є така любов до колекціонування, є любов до ляльки. І мені дуже хотілося, подумала я, навіщо воно буде стояти і буду я одна тільки його споглядати. І мені хотілося для наших миронівчан, для дітей, для молоді, для старшого віку людей, щоб вони пішли і прилучилися до краси. Хто з старших згадав дитинство своє? Може, в когось теж є такі захоплення, і вони зможуть принести сюди свої експонати, свої колекції, і ми подивимося, і порадіємо. І ще одне таке. Я хочу, щоб ці кацапи, щоб ці росіяни зрозуміли, що нас їм не здолати, не злякати. Хай що вони роблять, а ми будемо робити виставки, ми будемо волонтерати, донатити, ми будемо підтримувати один одного, будемо читати, будемо слухати музику. Будемо робити все те, що ми робили у мирному житті. Людмила Миколаївна, ну це виставка, точніше колекція не зовсім звичайних лялечок. Що це за ляльки? Ну, я хочу так у екскурс трошки. Я дуже любила ляльки з дитинства. Я жила в такий час, що не дуже було багато ляльок. Я знаю, що моя перша лялька була Катя, вона була пошита із м'якенькі руки і ноги в неї були. Голова з тканини, тільки, да, голова в неї тільки була зроблена, це клей, так я думаю, тирса, і очки були, і губки були, носик гарний, і волосячко ж ніби підстрижена. Я ж не могла цю ляльку десь брати, кудись виносить, бо вона ж бруднилася. І це було моє просто щастя, моє це, ну, моє дитинство. І, а потім я пам'ятаю, як я почала вже шити сама собі ляльки. І з чого? І з качана. Обшила білою тканиною, руки із вати, ноги теж, а волосся то було коливата, якщо вона була, бо, знаєте, це 58-59 рік, це не завжди воно було. А тоді, коли кінець літа, початок осені, то волосся із коси із кукурузи. Яке це було щастя, що це можна було прив'язати там десь бантик, десь яку косичку зробити. Це друге таке, мабуть, було. А тканини ж не дуже було. А я жила біля залізничного вокзалу, і там є кузня така, і стояли великі такі ящики із обрізками тканин. З усього Союзу туди звозили, бо працівники залізничники, завжди в них руки були в мастилі, це їм треба. І то там було в них ганчір'я, і то вони не витирали. І ми підемо, дядьку, ну дайте нам там подивитися, дайте нам хоч який клаптик. І то, як ми вже залізли туди, в той ящик, то понабираємо різно. І то я так почала це шити. Бальні сукні і звичайні. І так я призвичалася до цього. І слідуюча моя лялька була, вона була целулоїдна, такого великого розміру, але вона голенька була. Але мама в мене шила і пошила їй дуже-дуже гарне плаття. І я, коли у нас удома, найперше на вулиці з'явився телевізор у 61-му році. Я дивилася буквально по можливості після школи, дивилася геть усі
передачі. Я дуже любила передачі про музеї, все. Я один раз побачила, уже в дорослому віці, я побачила, що є музеї такі, як люди збирають оці ляльки різноманітні. І ті, наприклад, які в національних костюмах, і ті, які великосвітські, такі аристократи, ляльки і все. І мені так захотілося це таке мати. Це було просто моє таке потаємне бажання. І от одного разу на лотку біля, на базарі, там пані Ліда працює, продає газети, журнали, і я побачила, що тако лежить лялечка. Я її запитала, вона каже, можеш підписатися. І десь два рази на місяць, чи один раз на місяць, ну це ж в залежності від того, як вони ці лялечки приходили, підпишися і будеш кожен раз брати, будеш зразу береш, платиш і все. І до цієї ляльки була книжечка. І от моя перша лялька була, яку я побачила і потримала в руках, це була Дженейр. А я обожнюю Шарлотти Бронте. От іменно Шарлотти, їх вже три сестри, але так, тих так. Я не читала, а Шарлотту Бронте я читала і люблю фільми. А фільми дивилася всіх кіностудій. І стільки, бо це не показували цей фільм, якщо в мене є можливість, я обов'язково дивлюся фільми. І я дуже люблю цю Дженейр, це така спокійна, це така ніжна і людина, жінка, дівчина. І як стільки вона в житті своєму перетерпіла, але все рівно в кінці-кінці вона мала щастя. Так що нам треба перетерпіти. І в кінці оцих всіх бід, оцих всіх переживань ми будемо мати щастя. Однозначно. Людмила Миколаївна, да, ви ж перейшли до цього, що це не просто лялечки, а це героїні літературних творів зарубіжних письменників. Тут є Іонора де Бальзака, тут є і Стендаля, тут є і інших Джейн Остін, тут є і Оскара Уайльда, тут є і Джеймса, Генрі Джеймса, тут і Флобера є, мадам Боварі. Оце таке мадам Боварі для мене, це щось таке було високе. І зараз воно для мене, от має магічне значення для мене оце це все. А в мене ж є внучка, вона мене під на багато хороших справ підштовхує. І мені захотілося для неї зробити отакий подарунок, щоб це залишилося у нас у сім'ї, щоб це в неї було. Ну, вона в себе його тримала, зараз у неї вже дитинка є, а кімнатка невелика, в якій вони живуть, то забрала я, і в мене воно стоїть на поличках. Я думаю, навіщо ж воно буде оце тут стояти? І тільки я одна дивлюся. Хай подивляться усі. Людмила Миколаївна, а ви задумувались над тим, ви взагалі прочитали всі ці твори, героїні яких ви сьогодні маєте? Які прочитала, а які б дивилася фільми. Ну, тут є ті письменники нашого злішого ворога, і Достоєвського, і Льва Толстого, там воно є Ганна Кареніна, і Достоєвського теж є. Ну, це ми у школі проходили. Одні твори я б читала, а, наприклад, Дженейр я перечитала, коли я отримала цю першу лялечку, як я її роздивилася. Це ж таке, я вам хочу сказати, яке це мініатюрне, яке це таке детально, як оцей одяг був пошитий. Я ж відкрила коробочку, роздивилася, це ж воно зроблено з порцеляни, які в них зачіски, які в них аксесуари. І тут можна по цих лялечках, це 19 століття, мода 19 століття, епоха відродження. І називається ця вся колекція «Жінки епохи». І тут можна по країнах навіть дивитися, які в них вбрання. Наприклад, якщо і по країнах. От, наприклад, мені хочеться сказати за Іспанію. Там зовсім відрізняється від їхнього. У них мантілі, в них закриті ліфи, суконь. Якщо взяти, наприклад, інші країни, і це буде вечірнє плаття, значить, в них відкрита шия. І, наприклад, якщо взяти ще що одне, що мені хочеться сказати, якщо це вечірнє плаття, до нього ніколи не одягалася шляпка.
А от на кожний день одягалася шляпка. Тут навіть є люди не обов'язково відзначені ляльки, які ляльки, не люди, ляльки, які показують моду. А не тільки аристократи, але і ще простолюдини. Так, вони теж у своїх костюмах. І навіть ті жінки, які ходили на роботу для того, щоб жити, то є тут така лялечка, то в неї на руці ще і корзинка, а в корзинці ще і буханочки хліба. Таке ще є. Потім, ну, є дуже красиві наряди, дуже красиві шляпи. Я сама люблю, дуже шляпи люблю. І сумочки, всі аксесуари, і намисто. Все це я дуже люблю. І це все отут є. І я сама люблю шити. І я роздивлялася ці їхні сукні, і як вони пошиті, і як це все досконало. І це ж таке воно дрібнесеньке. Це, ну, це взагалі, я думаю, що це автор оце цієї колекції, це людина, яка любить ляльку, любить літературу, любить одяг. І знає. І так, знає це безперечно, безперечно. І я дуже вдячна, що так сталося в моєму житті, що я побачила, я його зробила, і в мене тепер воно є. І я хочу, щоб миронівчани, будь ласка, і старшого віку, і молоді, і діти, зайдіть, виділіть 10, 15, 20 хвилин, подивіться, їх можна взяти в руки, роздивитися дуже детально. Там же є навіть такі, що одяг такий є, що навіть вишивка є. І я в моді, наче, думаю, що я так трошки розбираюся, і мене вражає іменно, що ці сукні пошиті відповідно до того часу, до 19 століття. І, наприклад, якщо жакет прикрашений вишивкою, то, звичайно ж, і спідниця так. Або є взагалі аплікації. Ну, дуже красиво. Я запрошую всіх. Я це все роблю для миронівчан. У мене є, я хочу цим поділитися. Я хочу, щоб ви долучилися до прекрасного. Я хочу дуже, щоб ви мали час і мали таку можливість відволіктися від оцього всього страшного, від оцієї біди нашої, що на нас навалилося, і щоб ми з цього виходили переможцями. Однозначно. До речі, скільки у вас взагалі тут лялечок? 25. 25 лялечок, але я бачу, що тут не тільки лялечки представниці літературні героїні, а також є і інші. От хотіла, щоб ви сказали за ці. Вони, дивлюся, виконані як мотанки, так? В такому стилі. Я хотіла сказати, що не тільки у інших країнах були такі красиві жінки і гарно одягалися. Я хочу сказати за наших українок. Таких, як наші українки, немає в усьому світі. У наш одяг українок, візьмемо 16-те, 17-те, та навіть 11-те, 10-те, 11-те століття, вони одягалися дуже і дуже красиво. І були найкращі жінки. Ви дивіться, українське вбрання, український одяг – це відрізняється, наприклад, не тільки область від області, не тільки район від району, а село від села навіть відрізнялося. І тут зараз є мотанки такі, і вони показують деталі, елементи одягу. І плахти, наприклад, вишиті сорочки, а особливо хустки українські. У нас недавно було свято української хустки. І я хочу сказати, за третю школу я подивилася по соцмережах, навіть учителі всі одягнули хустки, як це було гарно, а діти, як красиво у вишиванках, у хустках, які пісні, які вірші було, ну це прекрасно. Ця традиція повинна обов'язково поширюватися і тримати її, і всьому світу показати, що ми Україна, щоб нас знали у найвіддаленіших куточках світу, і в тих преріях, і в тих джунглях, і у тій саванні, і у тих найвіддаленіших, на Памірі, наприклад, скрізь, щоб нас знали, що є такий народ. Талановитий, мужній такий, майстерний такий, співучий, танцюючий. Ну,
А хочу, є ще і картинки, мені дівчата з бібліотеки подарували, знають, що я таке люблю. І там малюнки цих одягу українського, там і свитки, там і пальта, там які там красиві хустки, і як вони вив'язують їх, ці хустки. Потім плахти, а спідниці, як вони прикрашали ці спідниці. Наші українки були ставними, красивими, кольоровими, різнобарними такими, і як любили їх чоловіки. Козаки, наприклад, дуже шанували свою жінку. Тож українка не гірша ні від тої мадам Боварі, ні від тої леді Чатерлей, ні від тієї Дженейр і не від тієї Ганни Кареніної. Наші українки набагато кращі від них, набагато. І ми повинні гордитися тим, що ми українці, тим, що ми вміємо, любимо, воюємо, відстоюємо, і обов'язково в нас буде перемога. Ми все, всі музеї, всі бібліотеки, ми все це відбудуємо. І я хочу сказати, що це перша виставка колекції моєї. У мене є дуже багато задумок, і буде це цілий цикл колекцій. Я думаю, що буде такий анонс у соцмережах, і будуть попереджувати наших миронівчан, щоб вони приходили і дивилися. Вони згадають своє дитинство, свою молодість. І трошки відволічуться, і це буде позитив. І щоб ми були завжди-завжди оптимістами. Я запрошую всіх, будь ласка, я для вас стараюся. Мені не жаль свого часу, мені не жаль своїх ніг, що мені треба ходити. Мені не жаль те, що воно в мене є. Я думаю, що якщо діти щось залишать собі, то таке. А все решта, що це я буду представляти отут на виставці, то я думаю, що я напишу такий заповіт, бо мені багато вже років. І я хочу, щоб оці експонати були у нашому Миронівському музеї. Ось так. Прошу. Приходьте, дивіться, налаштовуйтеся на краще, поліпшуйте свій хороший настрій, щоб ми могли в кінці кінців перемогти оту чуму.